Лайв-студія знову з вами, і зараз у фокусі нашої з вами уваги опиниться озеленення міста як крок до чистоти атмосферного повітря. І до нашої студії завітали такі гості. Це Віталій Караулов, начальник Держекоінспекції в Одеській області. Доброго дня, Віталію. І Владислав Балінський, еколог, голова громадської організації «Зелений лист». Доброго дня, Віталій. Добрий день. Відкриваємо лінії для голосування і, звісно, цікавимося вашою думкою, чи вистачає вам зелених насаджень в Одесі. Два варіанти відповіді пропонуємо. Перший – це так, їх дійсно достатньо, або другий – ні, треба значно більше дерев. 726-3326, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є точка зору, думка з приводу теми ефіру, будь ласка, дзвоніть, говоріть, ми готові вас почути. Отже, я пропоную розпочати із рівня забрудненості повітря в Одесі. І, наприклад, і минулого року неодноразово були повідомлення про те, що Одеса входить, на жаль, до переліку тих міст, тих населених пунктів України, які відзначаються саме дуже забрудненим повітрям. Це Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, Київ, Миколаїв. Так далі. Чому так? Чому Одеса нібито біля моря, нібито зелене місто, але кожного разу ми потрапляємо в такі не дуже приємні списки з огляду на те, що атмосферне повітря забруднене? Віталій. По-перше, треба розуміти, що Одеса і промислове місто також. Так? Море – це добре. Море нам надає приємне повітря, але є і інший фактор. Ми дійсно постійно фіксуємо перевищення вибросів в атмосферне повітря, нараховуємо підприємствам збитки, виносимо протоколи. І на даний час я так дуже занепокоєний цією ситуацією. І ми на попередньому засіданні міської ради винесли питання з депутатами екологічної комісії щодо посилення контролю за атмосферним повітрям у місті. Усі погодились, і я вважаю, що найближчим часом вже будуть якісь кроки. Перший крок – хочуть додати контроль лабораторні у кожному районі, хочуть зробити лабораторні станції, які будуть інформаційно надавати стан повітря у місті по району. Я особисто, моє було прохання, щоб цю інформацію надавали кожного дня, кожного ранку, щоб ми розуміли, який стан у кожному районі і могли інспектори реагувати на ситуацію. Ви згадали, що є ті підприємства, які все ж забруднюють повітря. Чи можна їх назвати? На пам'ять мені зараз буде важко, але я взагалі скажу, що дуже часто підприємці навіть не розуміють, що потрібно було отримувати дозволи в обласній адміністрації на викиди в атмосферне повітря. Тобто ми вже на перевірці роз'яснюємо, що потрібно робити. І дуже велика кількість дійсно підприємств, які здійснюють виброси, і навіть вони не розуміли, що потрібно робити. Так, щоб але знати. Знаємо, що незнання закону не так позбавляє відповідальності. Так, ви роз'яснюєте, що за це і буде відповідальність. Так, також хочу наголосити, що ми хочемо, так, інформаційно, ми зараз з вами зібралися, та хочу наголосити, що буде здійснено комісійне обстеження підприємств, по-перше, на прибережній зоні, саме для виявлення таких ситуацій забруднення атмосферного повітря. Це будуть здійснені такі виходи із правоохоронними органами, із місцевого самоврядування, і також ми будемо залучати і водоканал, для того, щоб виявляти несанкційні викиди до моря, стічних та інших забруднених вод. Повертаючись все ж до забруднення атмосферного повітря, Владиславе, що я знаю, що виміри провадите, зокрема, і ви особисто. Розкажіть, будь ласка. Мені приємно, Світлана, що ви зв'язуєте теж стратегію розвитку зелених насаджень з чистотою воздуха. І це вже говорить о вашій підготовці. І дійсно, це так. Я би сказав, не стратегія розвитку, а відсутствие такої стратегії. Що стосується зі сторони міста, звісно, тому що це задача органів місцевого самоуправління. Що стосується замірів, то дійсно,
действительно, если мы поднимем отчеты Всемирной организации здравоохранения и обратим внимание на список опасных веществ, которые могут выбрасываться, в этом списке мы увидим не только, допустим, монооксид углерода, диоксиды, азота, серы и так далее, мы увидим просто частицы, пылевые частицы. Они идут под аббревиатурой PM2.5-PM10. Это такие пылевые частицы могут быть различного происхождения и могут быть результатом как перегрузки грузов сухих, зерна в частности, или угля, так и результатом деятельности сельскохозяйственной. Одесса находится все-таки в сельскохозяйственном регионе, в степной зоне с засушливым климатом, поэтому возделывание земли вот неправильное, скажем, без отсутствия полезаградительных полос и так далее, может приводить к пылевым бурям, которые, в свою очередь, являются очень опасным и достаточно серьезным таким вот источником заболевания и так далее. Поэтому мы со своей стороны размещали приборы, которые, ну, по-простому можно назвать пылемеры. И они сейчас доступны онлайн через Save EcoBot в телеграм-канале. Мы их закупали как общественная организация «Зеленый лист» за собственные средства для мониторинга качество воздуха с точки зрения запыленности, ну, также можна температуру, влажність моніторити і так далі. А тут цікаво, що якщо ви задали бурові пилові, то дійсно літо, якщо взяти минулого року, то я пам'ятаю, були такі саме пилові навіть якби заноси, так, у місті. Чи можна сказати, що є тенденція за періодами року, тобто більше це влітку, менше взимку? Здесь очень важный факт, и я хочу, чтобы и телезрители, и журналисты тоже понимали, что есть вещи, которые решаются на уровне государства, есть задачи, которые решаются непосредственно инспекцией экологической, а есть планировочные решения, то есть стратегия, которая решается органами самоуправления. И сейчас в связи с вот нарастанием климатических изменений и фактически такой вот пик очень серьезный, эти изменения фиксировались после 2010 года. Всемирная климатологическая организация в 2012 году выпустила такое пособие для политиков, для всех, без исключения, стран мира, для того, чтобы, скажем, эти страны могли как-то адаптировать свое хозяйствование, могли адаптировать подходы в градостроительстве и так далее в связи с этими изменениями климатическими. И надо сказать, что многие страны уже действительно откорректировали свое законодательство в связи с этими изменениями, ввели ряд целых программ и так далее. У нас частично были выполнены на законодательном уровне тоже ряд моментов. Ну, Украина является как минимум подписантом Киотского протокола, вы знаете, да, плюс вот эти дотации, которые получает сельское хозяйство, все это было выполнено. Но вот что касается направления, которое зависит от градостроительной политики именно органов местного самоуправления, и в частности, опять же, финансирование зеленых программ, финансирование программ по размещению станций замера качества воздуха, качества воды. Ведь это все задачи уже местного уровня, муниципальные. Тобто в теорії ми на цьому шляху, але на практиці ще треба робити і робити кроки. А на практиці у нас депутати не можуть навіть підняти руку за рішення виділити гроші, в частності комунальному підприємству «Горзелентрест» на обрізку деревьев. Тобто вот элементарно. Мы даже не говорим о экологической политике в Одессе. Мы говорим о том, что инспекция пытается и фиксирует, насчитывает ущерб, но все это по целому ряду направлений. Но все это, знаете, как бы охота за чорною кошкою в темній кімнаті. Віталію, чи якою має бути стратегія озеленення міста Одеси?
Ну, таке питання дуже цікаве. Ну, я почну з самого найменшого, та, що у нас в Одесі я не бачу інвентаризації дерев. Тобто ми проводимо інспекційні заходи з департаментом і з Зеленбудом, або Трестом, я не пам'ятаю, як воно там називається правильно. І ми не розуміємо, так, немає ні номера дерева, не можемо нормально інспектувати, так, це дерево. Ми, пошук йде по адресі, але там може бути і декілька дерев. Ну, тобто ще до логічного кінця це не доведено. Це із таких основних питань. І я взагалі розумію, що питання озеленення міста – це дуже важливе питання. І, ну, треба починати хоча б з маленьких таких кроків, щоб довести це питання до… Треба сказати, що все ж в Одесі є мапа дерев, початки інвентаризації є, але це тільки старт, так? Це перші кроки. Я розумію, що Зеленбуд, так? Так, Горзелентрест. Горзелентрест. Вони самі ініціювали, тобто це не фінансування, да? Це вони самі зробили цю карту, так? Мапу, сайт, да? Що вони там зробили. І заповнюють інформацію. Це особисто люди зробили це. А хотілося б, да, щоб це було централізовано від… І в комплексі. Так, завершена робота, тобто за всіми зеленими насадженнями, але це, ну, величезний пласт роботи. Да, дело в том, что это очень важно, это действительно это основа. И я действительно согласен, что та программа, которую инициировал город через департамент экологии по инвентаризации, она была успешно провалена. Причем вопрос по тому, как куда делись средства, выделены на эту программу, но это отдельно. То, что сейчас эта карта реализуется Горзелентрестом, то это скорее вопреки, потому что это личная инициатива действительно отдельных людей. Да, плюс, опять же, участие общественности в разработке подходов и так далее. То есть, конечно, таким образом тоже можно прийти к формированию, я имею в виду через общественность, через взаимодействие, к формированию политики городской, но для этого должно быть желание формировать эту политику, и для этого должна быть основа, ну, как минимум мониторинг чистоты воздуха, потому что информационная политика, ведь она тоже на самом деле лежит на городе. Хотя инспекция и централизована через министерство, через центральный орган, тоже проводит эту информационную политику, но вы же понимаете, у нас вот вы, как журналисты, ваш канал поддерживает инспекцию, поэтому это возможно донести. А часть каналов, которые в пуле городском, они просто умалчивают, и как будто этой проблематики вообще не существует. Хотя на самом деле, если мы поднимем отчеты той же космической агенции и посмотрим концентрацию диоксида азота, это достаточно опасный газ, который приводит к респираторным заболеваниям, ухудшает течение, в том числе ковида и так далее. Мы увидим значительное превышение по этим показателям. Я додам, да, концепція озеленення. Я від інспекції хочу сказати, хоча б не знищуйте те, що є. Так? Ми тільки що обговорили ситуацію з Лебедівським лісом, так, лісогосподарством. Дуже велика кількість дерев постраждали внаслідок недобросовісної господарської діяльності. На даний час проведено вже перевірку, перевіркою винесено припис, накладено збитки нанесеній державі. Договір я вже бачив, що розторгнутий. Ми зараз будемо виходити на виконання припису. В приписі інспекція зазначила, що привести ділянку у відповідність – це дуже велика ділянка, яку попросту майже знищили. На даний час інспекція підготовлена усі матеріали, та ми чекаємо, да, на погодні умови, щоб ми змогли здійснити інспекційні заходи ефективні.
і будемо виходити. Там Владислав, мабуть, нам допоможе у цьому питанні. Ну така, так, яка 29 гектар, і це, да, і це частина об'єкта природно-заповідного фонду, це національний природний парк Тузловські лімани, частина. Тобто знищена та така велика кількість дерев там. Да, там дегресія лісу, яку опять же необхідно фіксувати. Боже, хоч не знищують, так? Да. Віталію, чи вистачає у Держекоінспекції все ж повноважень, або і не тільки роз'яснювати, так, фіксувати, інспектувати, але й конкретно, щоб були штрафи, і найголовніше ще питання – відновлення, так, насадження нової зелені? Ну, у цьому напрямку також ми дуже ефективно рухаємось, ну не ми, а вищестоячі органи. Вже штрафні санкції трошки нам додали, і я сподіваюся, що хоча б будуть більше так думати перед тим, як зрізати дерево. Але особисто моя думка, що ці штрафні санкції і досі незначні, так? Тому що ми бачимо, що ріжуть дерева дуже багато. І ну, ця санкція ще не є ефективною, так, щоб ми... скільки треба заплатити за зрубане дерево? Там є методика, є формула, так сказати. За віком дерева, так, за цінністю ми, породи? Ні, ми робимо скільки сантиметрів. Діаметр стовбура. Зруб, так? Так, зрубу, і розраховуємо відповідно до яке дерево і так далі. І я от хотів ще додати, що по ряду, скажімо так, городів, і в частності я точно знаю, що по Києву ще 2 роки, тобто це навіть не 20-й, в 19-му році був реалізований совмісний проєкт по встановленню таких моніторингових станцій, де город, муніципалітет виступав вместе з органами государственной власти для моніторинга. Все це було публічно. І от мені дуже цікаво посмотреть, как будут реализованы такие совместные проекты, особенно с учетом того, что вот материально-техническая база, которая есть у инспекции, насколько я знаю, она частично зависит от города, в частности, здания, которые в аренде у инспекции в том числе, потому что я знаю по институтам, многим институтам люди не могут оформить или продлить аренду, и эти здания каким-то образом отчуждаются и перепродаются третьим лицам. Вот мне просто интересно, как ситуация обстоит. Я, насколько помню, инспекция Черного моря, вот здание на Левитана была, там, где лаборатория по чистоте морской воды. То есть действительно важное направление. Насколько у вас сейчас задействована эта часть, и как она работает, не работает? Ну, цій будівлі питання ще в підвислому стані. На даний час інспектори знаходяться по декілька осіб за одним столом, за одним робочим місцем. Це і порушення трудового договору, і дійсно це питання таке нагальне. Ну, я сподіваюся, що місто нам все ж таки надасть нашу будівлю нам в користування, але на даний час дійсно проблематика дуже серйозна. І ну, особисто і в мене в кабінеті, да, я не можу собі дозволити бути одним в кабінеті. Так, в мене ще людина, заступник, який знаходиться в моєму кабінеті. Тобто я навіть не можу собі дозволити, так, щоб мати особистий кабінет. Така ситуація зараз. А що стає на перепоні? Це нерозуміння, чи ще треба просто час на вирішення питання? Ну, я дуже сподіваюся, що питання буде вирішено, але на даний час воно ще в підвислому стані. Зрозуміло. Повертаючись до теми озеленення, все ж, якщо говоримо про дерева, то чи є розуміння того, скільки зелених насаджень не вистачає нашому місту, Владиславе? Да, конечно, и мы об этом постоянно говорим. Если исходить из генерального плана, то количество зеленых метров, зеленых зон, которые прописаны в нашем генеральном плане, это 14,4 квадратных метра. Если говорить по факту, ну, вот Михаил Мизерский подготовил большую статью для Ольги Квасницкой. Они оценивают фактическое состояние как 4 квадратных метра на человека. То есть это... Три раза, еще наименьше 3 раза. Да, минимум.
Вот. Такая ситуация, она недопустима, конечно же. И восстановить статус-кво в данном случае невозможно, потому что нам, у нас просто нет площадей для того, чтобы эти деревья высаживать. Концепция озеленения, она сейчас назрела, она очень важна, особенно в связи с климатическими изменениями. И она должна включать в себя не только инвентаризацию отдельных зеленых насаждений, но и инвентаризацию парковых зон, скверов и мест, которые возможно использовать под озеленение. Также она должна включать в себя разработку и фактически выведение в натуру тех объектов, которые не выведены. Ну, к примеру, наши прибрежные склоны. Угу. Ведь я помню, что были обещания многократные от многих политиков о том, что это будет парк юбилейный, и он будет вынесен в натуру. Границ так и не установлено, и это делается, поскольку есть, ну, скажем, градостроительная политика, которая позволяет строить на рекреационных территориях. И в данном случае это тоже нарушение законодательства, потому что, вот, Виталий Дмитриевич, подробнее, может, просто времени мало, по поводу закона об ОВД и в том, что в Одесской области самые низкие показатели соблюдения этого законодательства. Это часть градостроительной політики, которая у нас почему-то не соблюдается. Угу. Яке бачення Держекоінспекції? Така ж сама ситуація. Ми виходимо і фіксуємо постійно майже цю проблематику, а суб'єкт господарювання нам каже, що ми навіть не розуміємо, що треба робити. Ну, будемо максимально інспектувати та максимально виявляти такі факти, але дійсно дуже велика кількість будівництва, а оцінки впливу на довкілля при цьому не робиться. Така плачевна також ситуація. Будемо намагатися максимально це посилити контроль в цьому напрямку також. Хоча б зрушити з мертвої точки, так? Так. Я вам вдячна за те, що знайшли час і завітали до студії. Давайте дивитися думку глядачів. Чи вистачає вам зелених насаджень у нашому місті? В Одесі достатньо 40%. Мені треба значно більше дерев. 60% глядачів за цей варіант. Студію провела я, Світлана Пензова. Далі світові новини, тож лишайтеся.